Послання зашите в сумочці. В Америці в одному із супермаркетів мережі Walmart у штаті Аризона жінка придбала сумку, у якій знайшла лист китайською мовою. Одразу віддала його на переклад. З'ясувала, що записка від в'язня провінції Гуанці в Китаї. Він пише про нелюдські умови утримання, побої та понаднормову працю по 14 годин на добу, без перерви. А ставлення до в'язнів там гірше, ніж до тварин. Також китаєць зазначає, що всі, хто купили цю сумку, мають задуматися, в яких умовах її виготовили. Представники супермаркету поки не відреагували на новину. Та серед правил американської мережі Walmart вказано, постачальники товарів мають використовувати лише добровільну працю. Власниця аксесуару з листом вважає, що необхідно привернути увагу до проблеми дешевої робочої сили.